Студенти Академії сухопутних військ у Львові склали присягу. Я відчуваю, що якщо я не піду захищати Україну, то мене совість моя замучує. У Яворові урочисто зустріли 24-ту бригаду. Я дуже захоплююся нашими героями. У Львові стартував перший фестиваль винограду та вина. Спеціально суручом запечатується, як колись зробили вина. Вітаю! На календарі перший день осені, 1 вересня. На годиннику маємо 19:00 і ви дивитесь новини. Курсанти-першокурсники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного урочисто склали присягу на вірність Україні. Навчатимуться студенти на трьох факультетах за 10 спеціальностями. Вступило до академії 700 людей та присягу склало лише півсотні. Це випускники шкіл та ліцеїв. Усі інші вже мали досвід військової служби. На плацу перше марширують курсанти-першокурсники. До складання присяги вони готувалися 2 місяці. Займалися стройовою підготовкою та вивчали команди командирів. Текст присяги зачитує кожен курсант. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Ілля Бойко приїхав із Києва. Хлопець розповідає, у сім'ї військових не було. Та він ще з дитинства вирішив, ким хоче бути. Я люблю Україну. І я прийшов сюди захищати Україну. Я міг піти співати, бо у мене голос, і співав в хорі «Вірьовки». Але я відчуваю, що якщо я не піду захищати Україну, то мене совість моя замучує. От, тож я обрав цей факт. Академія сухопутних військ, піхота, щоб бути на самому вершечку ледь за наступу. Поміж вступників цьогоріч 50 дівчат. Більше половини обрало артилерію. На цей факультет вступила й Анастасія Ключенко. Я мрію бути військовослужбовцем ще з дитинства. Яскравим прикладом є мій батько, який завжди мене підтримував, який подавав приклад і говорив, що не тільки сини України можуть захищати, а також і доньки можуть показати, що Україна має своїх захисників. Підтримати першокурсників приїхали родичі та друзі. Ми приїхали з Хмельниччини і дуже раді, що наш Влад є курсантом такого знаного Національної академії сухопутних військ. Я сьогодні прийшла підтримати свого братика. Дуже, дуже хвилюємося. Присяга ж. Хвилювання. Загалом до академії цьогоріч вступило близько 700 юнаків та дівчат, поміж них 80 тих, хто вже брали участь у бойових діях на Сході. Це насамперед офіцери-командири для механізованих підрозділів, танкових військ, ракетних військ і артилерії, інженерних військ. Окрім того, готуємо фахівців з морально-психологічного забезпечення, навіть військових диригентів. Руко! Рівняння! Ліворуч! Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. А в Яворові цього тижня зустріли бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Воїни пройшли вулицями від частини до центральної площі. Повернулися зі сходу близько 4 000 бійців, що утримували оборону останні 7 місяців біля міста Торецьк на Донеччині. Майже половина із них вчора вийшла на центральну площу у Яворові. Як зустрічали захисників, бачили наші журналісти. Подякувати українським захисникам прийшло близько 200 мешканців Яворова. Люди стоять обабіч дороги, якою крокують бійці та аплодують. У багатьох на сході воюють родичі та друзі. 2018 року номер 504. Повинен знати людей, які обороняють нашу землю, які борються за мир, забезпечення життєдіяльності збройних сил України. Сумління служіння українському народу. Дякую Богу, що я народився на такому місці, яке називається місто Яворів. Щиро
підтримую їх. І якщо відзнакою Міністерства оборони України, здоров'ячкою, готовий також захищати нашу маленьку Україну. Я прийшла сьогодні підтримати свого тата і маму. Для мене це дуже важливо. Я дуже захоплююся нашими героями, бо вони насправді багато роблять для нас. Бійці 24-ї окремої механізованої бригади воюють на Сході вже 4 роки. Зараз повернулись на місце постійної дислокації для відпочинку. Удома бійці пробудуть один місяць. Марія Третяк не була вдома півроку. Службу несе в одній бригаді з чоловіком. Ну, у мене чоловік спочатку був в другому батальйоні, в іншому. Тому ми бачились дуже рідко, але бачились. Ну, звичайно, переживається за нього, він за мене переживає. Але один великий плюс, я бачу, що він робить і що з ним все в порядку. Із собою бійці несуть фото загиблих побратимів. За останні півроку на Донбасі загинуло 14 бійців бригади. А від початку бойових дій бригада втратила 119 військових. Особисто знаю цю людину, командир розвідувального взводу. Загинув при виконанні бойового завдання. Якась двояка думка. З одного боку відпочити треба, а з другого треба повертатися знову. Після відпустки бійців чекатимуть навчання на полігонах, а через 6 місяців усі знову повернуться на схід. Олена Данило, Анатолій Киричук. Новини. Суд у Рівненській області заборонив в Україні вимикати аналогове телебачення. 30 серпня Сарненський районний суд Рівненської області виніс ухвалу, якою заборонив концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення вчиняти будь-які дії, пов'язані з припиненням використання технології аналогового телебачення. Ухвалу оприлюднив генеральний директор концерну Петро Семерей. Офіційних коментарів щодо цієї ситуації від представників Нацради ще немає. Вони погодилися прокоментувати усе після ознайомлення з відповідними документами. А тим часом цього тижня на Львівщині готувались до можливого відключення аналогового телебачення, як саме бачили наші кореспонденти. Володимиру Польцю 65. Він мешкає в селищі Малихів. У чоловіка звичайна антена, яка приймає аналоговий сигнал. Ну, відключення погане стало. Радіо, замість радіо колись водили телебачення, з радіо не виключили. А чому сформається аналог? Просто-напросто, то з часом прийде в те, що воно буде платне. Поки що я не купую, не знаю. Буде потрібно жінці, то куплю. Попит на цифрові тюнери зріс упродовж останніх 2 років, розповідає продавець Наталія Радченко. Збільшилася і ціна майже удвічі. Тюнери – це два. Людей цікавить телебачення. І, звичайно, що відключають аналоговий сигнал. І тепер цифровий тюнер користується шаленим попитом. По ринку ходити питатися 600 гривень. 650 було донедавна. От така ціна. Голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко каже, звернулися до представників різних торгових марок, які постачають на український ринок пристрої для перетворення цифрового сигналу, аби ті не піднімали ціни на обладнання та забезпечили його достатню кількість. Вимкнення аналогу – це не лише міжнародні зобов'язання країни, які давно вже не виконуються, але і необхідність вивільнити радіочастотний ресурс для розвитку нових перспективних технологій, в тому числі і для технології LTE або 4G. Не планували вимикати аналогове телебачення на Донеччині та Луганщині, на адміністративному кордоні з Кримом та кордоні з Російською Федерацією. Також місцеві та регіональні телекомпанії без цифрових ліцензій, Суспільне мовлення та його філії. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. Цього тижня у Галицькому суді Львова слідчому, що збив 2 скутеристів, обрали запобіжний захід – тримання під вартою терміном 60 днів без права застави. Нагадаю, в ніч на 29 серпня у селі Жарків 2 скутеристів 18 та 19 років їхали на дискотеку. 25-річний слідчий, який був за кермом буса, в цей момент вже повертався з клубу і збив хлопців. Вони померли на місці події. 18-річний Тарас та 19-річний Богдан проживали у сусідньому селі Пеняки. Вони скутером їхали на дискотеку у Жарків. П'яний слідчий, який був за кермом буса, в цей момент вже повертався з клубу. Очевидці розповідають про нічну подію. Ті фари почали світитися, і тільки почула звук, що щось десь він заїхав. Я думала, що він машину якусь стукнув. Коли прибігла сюди, тут лежали 2 хлопці. Ті хлопці всі були в крові. Він один їхав, він добре все спланував, відразу ключі викинув, вони всі повтікали. Він не тверезий був. Він кричав: «Хлопці, що ви наробили?» Я кажу: «То ти бусом їх дарив». Він не був тверезий, ні. Такий удар був, я лежав на ліжку, виску клеїть тут і все. Ну, один хлопець лежав вже мертвий, то він сам спиняк.
а другий лежав, то ще я так, як хрипів, доходив. Скоро приїхала, вийшла, подивилися і помер зразу. Що пиво? Пивом ще б людина зображала, а то... То він собі його питає, що ти не робив, він ніякої відповіді. І догнали його, там привели сюди, і там йому показали, що, що ти зробив. А ті решта, кілько там їх було в машині, хто його знає, повтікали без річку на той бік. Та мати прилетіла до нього і каже, я тебе, сину, задушу. Та кричала, що ти зробив? Перед тим, як їхати на дискотеку, онук допомагав дідусеві по господарству. Чоловік розповідає, як дізнався про аварію. А ти ж пів перший. Немає дошку в церкові, а там праздник, бо вони десь тут церковні доїжджали, їх той збив машиною. Казали люди, якщо б їхав, була швидкість 120 км. А то раптом дороги було 400 метрів. І він їх пішов. То скутер з них дребезав. Журналістам новин вдалося поспілкувати з родичами затриманого. Я не можу сказати, що він був випивши. Він за машиною був. Він татові обіцяв, тато йому машини не давав. А він обіцяв, що він не, пити не буде. Видите, там дорога паскудна. Не здала дорога. Вони мусили, бо каже, що вони, він їхав своєю правою дорогою. Чоловіку, який спричинив аварію, 25 років, він житель того ж села, що й загиблі, села Поняки. Близько півроку він працює слідчим у Буському відділенні у званні старшого лейтенанта поліції. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 12 років. Запобіжний захід затриманому обрали 30 серпня. Слідчий перебуватиме під вартою терміном 60 днів без права внесення застави. У суді чоловік підтвердив, що за кермо сів п'яним, а всі клопотання судді щодо його запобіжного заходу підтримав. Журналістами чоловік спілкуватись відмовився. Тримання під вартою з утриманням у державній установі війська установи виконання покарань номер 19 строком на 60 діб без визначення розміру застави. Він не заперечує проти цього, щоб задоволити клопотання про запобіжний захід від тримання під вартою. Я не міг йти проти волі підозрюваного в зв'язку з тим, що це буде колізія між адвокатом і його підзахисним. Тому я поклався на розгляд суду. Дочекаємося висновку експертиз і тоді будемо будувати свій захист. Є оголошена підозра, встановлена законом порядку. Відповідно до показників Драгера в нього було виявлено 1,13 проміли. Є очевидно свідки вказаних подій. Ну, по крайній мірі, то, що зазначалося, вже є особи, які бачили, як їхав, на які, ну, що швидко їхав. Лілія Гончарук, новини. «Укроборонпром» звільнив Романа Тимківа з посади директора Львівського бронетанкового. Таку заяву опублікували у вівторок на офіційному сайті «Укроборонпрому». А ще того ж дня зранку він мав намір потрапити на робоче місце і мотивував це тим, що начебто має на це ухвалу суду. Але поблизу прохідної Львівського бронетанкового заводу тоді зібралося близько сотні людей. Працівники заводу на роботу його не пустили. Як це було, бачила наша Ліля Гончарук. Працівники бронетанкового заводу в ось цьому протоколі залишають свої підписи. Вони проти старого керівництва. Колишній директор Роман Тимків приходить на територію бронетанкового заводу. Так чоловіка зустрічають працівники. У вас є ухвала чи рішення суду на руках, що ви признані невинним? Ми на даний момент є рішення про відсторонення від посади, яке має чітку часову рамку, де вказано, що... Так, 27 серпня 2018 року. Добре. Все, це сьогодні згідно чинного законодавства я мав плани приступити до виконання службових обов'язків. Заступник він так само був відсторонений, так само він зобов'язаний згідно чинного законодавства приступити до виконання службових обов'язків. Неочікувана поява колишнього директора збирає працівників біля території заводу, де вони оформляють і підписують протокол. Не допустити на підприємство Тимківа Романа Мирослава та Ткаченка Олега Володимировича в зв'язку з тим, що невинність даних осіб в розтраті коштів судом не доведена та не заслуговує на довіру трудового колективу. Сьогодні зранку я сказав, що
він, в нього є ухвала суду, що він є, тобто, реабілітований. Але ухвали суду, як такої, в нього на руках немає. Це не є страйк, це тут нікого немає, ніхто. Бачите, всі люди в робочій формі, і які не хочуть його бачити більше директором. Не хочуть більше бачити, тому що за час його правління директора, та як він був директором заводу, завод фактично був загнаний в глухий кут. Суд його не виправдав і ще не засудив, але є підозра, що він винен. Людину, яку всі підозрюють в розтраті коштів, далі буде керувати підприємством, яке має велику заборгованість. Нагадаю, Романа Тимківа, його заступника та кількох посадових осіб затримали 14 липня 2017 року за підозрою у корупції та розкраданні майна, а саме закупівля вживаних двигунів замість нових до танків Т-72. Після цього Солом'янський райсуд Києва обрав Роману Тимківу запобіжний захід у вигляді 60 діб арешту із можливістю вийти на волю за 2 мільйони гривень застави. Чоловік ці кошти знайшов і вже через 5 днів його суд відпустив. А вже після обіду на офіційному сайті «Укроборонпрому» з'являється інформація про звільнення Романа Тимківа. Роман Тимків звільнений з посади директора. Відповідний наказ сьогодні, 28 серпня, підписано генеральним директором ДК «Укроборонпром» Павлом Букіним. Згідно з умовами контракту, укладеного з Романом Тимківим як керівником підприємства, він відповідає за якісне виконання замовлень. Недотримання цього є підставою для дострокового розірвання трудових відносин. Ліля Гончарук, Роман Гудь. Новини. До вулиці Пасічної знову поїхав трамвай номер 2. Відновив свою роботу маршрут вчора ввечері. Відтепер на трамвайному маршруті номер 2 курсуватиме 12 вагонів у робочі дні і 8 у вихідні. У вівторок же Жличаківською запустили трамваї тестово. Водії здійснювали обкатку колії, перевіряли, чи відповідають нормам зупинки та дорожні знаки. Як тестували колію перед запуском, бачила наша Олена Данило. Для перевірки колією на Личаківській запустили 2 трамваї – вагон «Татра» та «Електрон». Під час руху виникають різні перешкоди – гілки дерев та дорожні знаки. На кінцевій зупинці директор «Львівелектротрансу» Олег Береза робить висновки. На повороті треба було дещо обрізати деякі гілочки, так, тобто, щоб не мішало проходженню трамваю. Ну і знаки. Тобто такі деталі. Це не є щось... Будемо так казати, такі речі, які кардинально щось треба міняти, все відповідає вимогам, знову ж таки кажу, нормативів. Трамваї проходять успішно, всі повороти, заходять на платформи. Враженнями від нової колії ділиться і водій трамваю із 35-річним стажем Степан Поплавський. Контактний провід добре відрегульований, опори дуже прекрасно стоять, віддаль, все витримано, так як можна розвивати швидкість. На перевірку прийшла подивитися і мешканка Личаківської Анастасія Карп'як. Жінка розповідає про недоліки в ремонті. Рух по вулиці Личаківській зараз здійснюється, повністю ігноруючи потреби пішоходів. Тобто люди не можуть безпечно перейти дорогу. Ми просимо, Личаківська відкривається, тобто це вже є офіційний запуск вулиці, вже буде їздити трамвай, вже не буде тут будівельної техніки, про те, щоб нам облаштували пішохідні переходи. До реконструкції на цьому перехресті був світлофор. Зараз встановили знаки пішохідного переходу, однак розмітку не нанесли. Ось як ситуацію коментують у міській раді. В січні вступають в норму нові ДБН в частині світлофорів, тому ми дорогу відкрили, трамвай пускаємо, які вступають нові ДБН, обладнання вже заказано, нові світлофори, вони на підході і так далі. Тобто до кінця вересня всі світлофори будуть встановлені, вся розмітка буде нанесена, все буде зроблено так, як має бути. Олена Данило, Роман Гудь. Новини. Тим часом до Львова привезли перші 10 автобусів МАЗ, що закупили на умовах фінансового лізингу для покращення громадського транспорту міста. Як повідомляють в прес-службі Львівської міськради, до кінця року місто має отримати ще 90 МАЗів та 50 електронів. Загалом вулицями Львова курсуватиме 150 нових великогабаритних автобусів. Вартість автобуса МАЗ – 122 тисячі євро разом з розмитненням, а вартість такого ж електрону – 147 тисяч євро. Ми вже отримали 10 автобусів з 150, і до кінця року ми маємо ще отримати 140. Вже 3 з них розмитнені. Наступного тижня плануємо передати їх в АТП-1 і починати їх вже використовувати. Перевірять люди на практиці, тому що зараз дуже важко порівняти. Двигуни, ходова, у них приблизно однакова, комплектація близько
близька, але будемо вже дивитися на практиці, як вони покажуть себе в експлуатації. Ми перевіряли досвід Києва, вони вже експлуатують МАЗи більше 10 років, і вони показали себе досить непогано і надійно. Після трансплантації серця та легень Юлія Кавій потребує реабілітації. Держава виділяє гроші на 3 основні препарати. Кошти на ще більш як десяток препаратів мають шукати на місцевому рівні. З новим серцем та легенями Юлія Кавій уже 4-й місяць. 30 липня жінка прилетіла з Індії. Там у квітні їй пересадили органи. Про життя після трансплантації – далі у сюжеті. Юлія Кавій уже місяць, як повернулася з Індії додому, жінка приїхала до Львова здати аналізи. Після операції набагато ліпше, багато ходжу, не задихаюся, руки не синіють, губи не синіють. А то не могла навіть кроку ступити, не позамітати, не нічого, а то після операції ліпше. Після трансплантації 39-річній жінці кожні 2 тижні потрібно приїжджати із Судової Вишні до Львова здавати аналізи. А ще Юлія Кавій показує список препаратів, які їй доведеться приймати пожиттєво. На відторгнення маю лікарства пити. 3 лікарства дає держава, а решта 14 маю купляти за свої кошти. Не знаю, де я буду їх закуповувати. Бо зайшла в 2 аптеки, каже, що тут таких ліків нема. У нас в Судовій Вишні мер виділив мені кошти. І не знаю, може за кордоном буду заказувала. Це Юлія Кавій ще до трансплантації і до поїздки в Індію. Лежить на підтримці у Львівській обласній клінічній лікарні. Раніше, коли жінці поставили діагноз ідіопатична легенева гіпертензія, під опіку жінку взяв благодійний фонд «Сестри Деліли». Вони збирали кошти на переліт Юлії до Індії та оплачували доглядальницю, яка була з Юлією до і після операції. Тепер організація вже не може фінансово допомагати. Після того, як Юлі знято діагноз легенева гіпертензія, Юля не є підопічною благодійного фонду «Сестри Деліли». Ми займаємося допомогою пацієнтам з легеневою гіпертензією. Ми і надалі будемо підтримувати і скеровувати Юлю. Не благодійна організація, а суто волонтери. Поки ліків, які жінка перевезла з Індії, вистачить на 2 тижні. Для таких пацієнтів держава повинна виділяти щомісячно основні 3 препарати. А от кошти на додаткову терапію мають вишуковувати у місцевих бюджетах. Оскільки це виходить дуже дорого, десь до 300 доларів, будемо говорити в еквіваленті на американську валюту, то я особисто звернувся до голови ОТГ Судовишнянської громади, який виділив їй на сьогодні ці кошти, і вона буде отримувати повне забезпечення медикаментами, які потрібно для її підтримки, щоб не було відторгнення органів. У нас її ведуть в обласній клінічній лікарні, веде лікар Микола Володимирович Коник. Я надіюся, що ми ще й трансплантологів підключимо. Ми будемо за нею слідкувати. Повірте мені, що ми їй не дамо лишитися наодинці своїми проблемами. Це кадри з аеропорту, коли Юлію Кавій зустрічають після операції. За півроку пацієнтка має ще раз поїхати в Індію, аби тамтешні лікарі продіагностували роботу нових серць та легенів. Кошти на таку поїздку Юлія Кавій немає. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини. Львів'янка Тетяна Чучко у себе вдома розводить певний вид черв'яків, які переробляють органічні відходи. Вони невимогливі до умов та поїдають майже все харчове сміття, що накопичується у сім'ї. Докладніше розповість Іван Кадусько. Тетяна Чучко розводить вдома черв'яків, що харчуються органічними відходами. Цим займається вже більше 10 років, пригадує, як все починалось. Клуб органічного землеробства, яким я керувала, приїжджав на нове місце, і мені треба було дати притулок, щоб не пропали при приїзді 2 баночки хробачків. Я почала цікавитись, як же ж їх утримати, щоб зберегти на цей час. І настільки захопилася, виявила стільки цікавої інформації, що зрозуміла, що це неймовірні тваринки, і з тих пір вони стали моїми домашніми улюбленцями. Для того, щоб знищити відходи, які залишаються у сім'ї з 4 людей, потрібно 3 таких ящики з черв'яками. Ми беремо відходи накопичені, закладаємо їх в ящик і обов'язково обробляємо препаратом ефективних мікроорганізмів. В даному випадку це бокаші, мікроорганізми в сухому вигляді, тому що вони приберуть зайву вологу з відходів, якщо вони не такі, як зараз, скажімо, морквочка, а можуть бути там ці самі компоти чи щось більш вологе. Живуть вони при температурі 24-25 градусів у вологому середовищі. В планах це створити таку систему, подібну до вермі хауса,
трошки в мене буде все з ніг на голову, але щоб вона могла стояти в кожній квартирі. Або при бажанні, щоб мешканці будинку могли об'єднатися і зробити таку трошки більшу вермиферму на горищі або в підвалі, в залежності від того, де є місце. Органічні відходи черв'яки переробляють у біогумус, що є природнім добривом для городу. Розкладається він за 4-5 років. Іван Кадисько, Роман Гудь. Новини. У Львові стартував фестиваль винограду та вина під назвою «Галицька лоза». Його організувала спілка виноградарів та виноробів Львівщини. У святі взяло участь більше 30 виробників цієї продукції. На заході презентують різні сорти винограду та вин. Більше розкажуть наші журналісти. Віктор Савчинець на фестиваль приїхав із Закарпаття, привіз вина власного виробництва. У нас представлені вина ще минулорічні і старіші. 2 роки мають витримки, 3 роки витримки мають вина. Є сухі, напівсолодкі, десертні. Дуже гарно вийшло отаке кабарне савіньйон. От ми його куркуємо в таку бутилочку і по-старинськи запечатуємо сургучом. Спеціально сургучом запечатується, як колись робили вина. Вони так дуже гарно зберігаються. Свою продукцію презентує Імрон Сворський. На прилавку різні сорти винограду. Його вирощує у городку неподалік Львова. Ми посадили 10 кущів винограду, з чого ми почали. Зараз у нас десь порядка 600 кущів винограду ми вирощуємо. Більше 20 ми вирощуємо сортів, бо ми більше, так кажемо, промисловим виноградарством займаємося, 5-6 сортів основних. Своїми враженнями від фестивалю діляться відвідувачі. І виноград подивіться, і теж вино, і та й взагалі розважитися. Я люблю виноград, ми самі вирощуємо виноград у Львові. Але я пробувала вина, добрі вина. Перше враження дуже позитивне, нам дуже сподобалося. Усі охочі можуть купити презентовану продукцію. Фестиваль є благодійним. Збір коштів з цього фестивалю піде на лікування дівчинки Герасим Діани, яка народилася без травоходу і кожен раз потрібна операція. Частину коштів також спрямують на потреби воїнів, що воюють на Сході. Триватиме фестиваль ще й завтра. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. І це всі новини на сьогодні. Про важливі для вас події розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше інформації шукайте на нашому сайті lviv.tv. Я ж з вами прощаюсь і бажаю вам гарних вихідних.